Усім привіт! Тиждень добігає кінця, а у нас все тільки починається, тим паче, що п'ятниця буде насиченою. Це інформаційно-культурний блог «Артафіша» з добіркою актуальних івентів нашого міста. У студії Любов Ступчук, і ми починаємо. Emergency презентують новий альбом. Skeptical заграє звуки Лондона. Незабаром стартує Just Bass with Marek. Emergency повертається в Україну з презентацією нового альбому. Білоруські музиканти грають у стилі Symfo Black and the Score, і вони уже у Львові. Відірватися на повну любителі року зможуть уже сьогодні в клубі Underground. Початок концерту 19:00. Вечір реп-поезії відбудеться у Львові. Те, що було звичним і впізнаваним, стане ліричним, чуттєвішим, ближчим. І все це під мелодії класичного роялю в виконанні Тома Луголобі та Сабан. Лімітлес – серія літературних, музичних, освітніх та мотиваційно натхненних подій на підтримку проведення щорічного конкурсу перекладачів серед студентів «Львів Європейський». Подія відгримить у Дзизі вже сьогодні, початок 20-та година. Київстонер уже у Львові. Справжній знавець хайпу вже випустив 3 музичні альбоми. У місті Лева виконає вічні хіти «Літо», «Олені», «Мяу-мяу» та «Гіпопотам». Але нам обіцяють і багато нового. Київстонер качне в нічному клубі та концерт-арені «Малевич» сьогодні. Старт вечірки – 22-га година. Skeptical – один з топ-артистів світової D&B-сцени, музика якого виділяється своїм похмурим, глибоким саундом. Його трек «Марка» викликав шалену реакцію публіки, а кліп на цю композицію набрав мільйони переглядів на YouTube. Філігранні біти «Звуки Лондона», ретельно запрограмовані руками майстра, зможете почути сьогодні на території Fest Republic. Старт 23:00. Фіолет кличе на концерт «Усе чесно». 10 років щирої музики нових країн та міст, десятки пісень, сотні сцен і тисячі щасливих облич навпроти. Фіолет вирушає в ювілейний тур. До зустрічі, кохана, я писатиму і ти мені пиши. Музиканти презентують новий міні-альбом «Все чесно» – програма з кращих пісень. Концерт відбудеться 30 листопада на території Fest Republic. Старт 20:00. До нас наближається найочікуваніший фестиваль осені «Just Bass». Організатори вже оприлюднили лайнап та хедлайнерів. Серед найочікуваніших – і Грег Озбі, американський джазовий саксофоніст, який грає в стилі вільного джазу, фанку і ембейс. На цьогорічному джаз-безі музикант зіграє спеціальну програму у дуеті з австралійцем ізраїльського походження, піаністом Талом Коеном. Відкриття фестивалю відбудеться 6 грудня у Львівській філармонії. Початок 19:00. Арсен Мірзоян їде до Львова з концертом. Музикант презентуватиме свій новий альбом під титулом «Інгредієнт». Шанувальників чекає неординарний теплий музичний вечір, сповнений улюблених хітів, нових треків та, звичайно ж, несподіванок. Концерт відбудеться 16 грудня, початок 19:30. Це були всі новинки на сьогодні. Більше про івенти дізнаєтесь у інтернет-довіднику Listing.ua. Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою. Па-па!